Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папина трико, как рыбы корабли, как мысли дурака, над стеклами земли летели облака, летели облака. Зараз спробую зробити два елемента і зразу у зв'язці, які я раніше ніколи не робив. Летели купола, дороги і цвіти, звоняв колокола, безпечні, як ти, як каплі молока, як здравствуй і прощай, як ненавидів дітей. Летели облака, летели облака. Летели кирпичі, солдати старих стін. Оце дико важка тема. Ні страшна війна, ні горька вино, печальна страна, а в ній твоє окно, а в ній твоє окно. Мысли дурака над стеклами земли летели облака, летели облака. Летели купола, дороги и цветы, звоня в колокола, беспечные, как ты, как капли молока, как здравствуй и прощай, как ненавидный чай. Летели облака, летели облака. Парочка задніх сальтісонів і все. Ну да, і пару вебстерів я ж його зібрався рівняти.